що значить, як це свічка онлайн? Ми звикли, що ми йдемо в храм, ми ставимо свічку. Все негативне дуже швидко поширюється і дуже швидко сприймається, що люди кажуть, що ось, дивись. Виходить так, що це просто послуги, як в магазині. Людина прийшла, вона хоче купити тут чи іншу річ, надає гроші і все. І вона тоді знає, що вона одержала цю річ, вона тоді дивиться якість. Ага, якість влаштовує чи не влаштовує. Якщо не влаштовує, претензії, ви мене неякісно обслужили. Це не є зрада віри, це не є щось таке, що не є церковне. І це було завжди в нас. Буває так, що і священнослужителі помиляються, десь роблять крок дійсно неправильний. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку», мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про церкву в онлайн-форматі, якою вона могла би бути та чи потрібна вона взагалі. А разом зі мною сьогодні пресекретар Волинської єпархії ПЦУ, священник Віталій Собко. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Віталію, нашу розмову хочу почати з сайту, який наробив шуму. Є церква, який в Дніпрі, хтось із Дніпра, створив, от, власне, і написав, що мають домовленості з Криворізькою і Дніпровською єпархіями ПЦУ. Тобто поставити свічку онлайн, записки, домовитись про освячення і тому подібне. Але недовго це тривало, через кілька днів єпархія спростувала це, ось, власне, що немає ніяких домовленостей. Хочу запитати вас, як священника, як ви на це відреагували? Так, така спроба була помітна. Дійсно, багато про це і писали, і говорили, тим більше, що на цьому сайті були такі помітні ознаки, що тут щось не те. От. І хотілося, щоб швидше це спростування дійсно було. Ось, бо чим довше б його не було, тим більше було б людей, які мали певну спокусу. Подумати не те, що треба. Тому такі різні всілякі випадки, всілякі моменти, які пов'язані з церковним життям, навколо церковним життям. Тим більше, якщо це пов'язано з якимись новими ідеями, новими технологіями, то певні такі проби відбуваються, проби пера, я би так жартівливо сказав. І тут, можливо, і не обходиться без якоїсь певної такої чи співпраці, чи якихось певних моментів, коли спілкуються люди зі священниками, коли ці люди десь бачать якісь певні можливості, що можна було б робити, чи бачать якісь, особливо хто має якийсь певний підприємницький такий хист, і бачить, де в чому може бути якийсь попит, так сказати, по-світськи, так? Бажання якихось людей, можливо, десь виникає. І людина підприємлива починає думати, як, що можна було б зробити. От. І тому такі різні спроби вони виникають, тому що церква – це зібрання людей різних професій, різних інших якихось відмінностей між людьми. І в будь-якому випадку завжди будуть проявлятися якісь такі ініціативи, які, можливо, на початку можуть здаватися привабливими в чомусь, так, цікавими. А потім, коли воно почне розвиватися, то бачиш, що ні, щось воно кудись іде не туди. І тоді вже, відповідно, наступає якась певна реакція. То, мабуть, і так десь подібно сталося в цьому випадку. От я ще додам, щоб глядачі були в курсі. От на сайті йшлося про те, що є певні домовленості про онлайн-служіння, якщо не помиляюся, із Володимир-Волинською єпархією ПЦУ нашою. Але, як сказав сам єпископ Матфей, з ним цього ніхто не погоджував. Як це з'явилося, не знаємо, але от про це теж йшлося. Запитаю вас про те, чи Волинська єпархія, можливо, розглядала ідею створення чогось подібного? Чи таких ідей не було? Треба сказати, що саме, якщо говорити про цей проєкт, то до нас ніхто не звертався, звичайно.
Все, що стосується в інформаційно-видавничому плані, служінні церкви в цій сфері, ну, як правило, воно десь проходить біля мене, чи повз мене, чи прямо зі мною пов'язане, тому що я відповідаю в нашій єпархії за цю сферу. Тому можу сказати, що так чи інакше, десь подекуди трапляються якісь певні такі ідеї, думки, тому що сучасні технології, які зараз розвиваються дуже швидко, бурхливо, вони, звичайно, відкривають дуже великі можливості. І ці можливості не можна не використовувати, тому що такою є специфіка нашого сучасного сьогодення. І, ну, зрештою, церква завжди, всі часи використовувала ті засоби, ті інструменти, які були притаманні тому чи іншому часу, для того, щоб здійснювати свою місію, щоб це було таким допоміжним фактором, допоміжними якимись елементами, засобами. Тому з'являються різні ідеї, різні думки. На превеликий жаль, ми не всі можемо реалізувати ті, які би нам хотілося, чи як би це можна було робити так, як це робить хтось інший. Ось тому, що тут справа не тільки в якихось ресурсах матеріальних, на що можна було б направити ці кошти якісь так, щоб це було додатковим якимось каналом чи майданчиком благовістя. Але, звичайно, тут найголовніше – це люди. Тобто це кадри. Кадри вирішують все, як є така приказка, правда? Тобто люди, які хотіли би допомогти церкві робити той чи інший проєкт. Якщо такі люди знаходяться, то тоді вже вторинне питання ресурси матеріальні, що треба для того, щоб забезпечити. А якщо немає таких людей, або поки що є люди, які готові частково щось зробити, а далі вже воно мусить якось, хтось інший має цим займатися. Тобто мають скластися певні фактори, зійтися, для того, щоб той чи інший проєкт, ті чи інші сфері медійній, він став можливим. Поки цього нема, то можемо тільки шкодувати, що поки нема. І, ну, продовжувати пошуки. А можете сказати, от на прикладі Волинської єпархії, які взагалі майданчики, які технології використовує єпархія для того, щоб поширювати Слово Боже? Ну, в нас є інформаційно-видавничий центр. Це підрозділ управління єпархії. І цей інформаційно-видавничий центр складається з різних відділів. Це насамперед інформаційна служба. Це служба, яка займається підготовкою повідомлень, новин, анонсів, різних інформаційних таких довідок. Все, що пов'язано з сповіщенням про діяльність нашої єпархії і всіх її складових. Монастирів, парафій, інших підрозділів управління єпархії. Ну, звичайно, в першу чергу це діяльність нашого владики, митрополита Луцького, Волинського Михаїла. Тобто світська преса, яка теж цікавиться церковною тематикою, ну, бо зараз всі розуміють, і світська преса зараз навіть більше розуміє, ніж раніше, ніж колись, що релігійна тематика, духовність, значна частина їхньої аудиторії цікавиться цим. От. І це не можна, цього не можна оминати, це досить велика сфера нашого життя. І тому ті події, які відбуваються в нашій церкві, ми про них повідомляємо, і вже багато хто від нас бере цю інформацію і за потребою там розвиває далі ту тему. Хоча трапляється, що світська преса більш оперативна, і ми дізнаємося від того, що в нашій церкві щось відбулося, чи відбувається якась подія, чи якісь процеси, і ми дізналися швидше це від світської преси. Оце, зокрема, було так і з цим проєктом «Є церква», що я від першої вас дізнався про те, що такий проєкт є, тому що я раніше якось і не стикався з тим. Вже потім почав досліджувати, що воно таке. Перше – це інформаційна служба, також є прес-служба, ну, це вже комунікація з засобами масової інформації безпосередньо. Далі в нас є редакція газети «Волинські єпархіальні відомості», це друкований засіб масової інформації газета.
Далі, ну, звичайно, також це сайт єпархії, офіційний сайт єпархії, це соціальні соцмережі, в першу чергу це Фейсбук, ну і месенджери, зараз також це Телеграм-канал, Вайбер, Ватсап. Ну, це такі основні електронні засоби в нас. Ну, також є ще в нас радіостудія. І виходить радіопередача, інші якісь аудіо, там можуть бути проекти такі разові. І також є наша телестудія «Собор», яка займається різними теж відеопроектами. Ну, зокрема, і от співпраця з вами, ну, тобто з 12-м каналом, «Духовна абетка» – це теж, от, якби, можемо вважати, що теж спільна співпраця в цій сфері в нас є. І це теж один із наших майданчиків, каналів, де ми можемо щось сказати, донести цю нашу думку. Власне, це, ну, ще є видавничий відділ «Ключі». Ось, наприклад, календар видаємо, допустимо, це от теж його, так, його робота. Там якісь інші можуть бути теж такі проєкти видавничі, спільні там з іншими видавництвами, чи там, чи як виходить. Оце такі основні моменти по нашій діяльності. Я знаю, що люди по-різному думають. Знаю людей, які вважають, що церква має йти в ногу з часом, встигати за всім, якісь новинки теж в себе впроваджувати. Але є інша категорія людей, які вважають, що ось все те, що інтернет, технології – це все зло. І це якось спотворює саму сутність церкви, яку вони знають або яку вони знають з Біблії, з історії. Церква зараз намагається знайти золоту середину, от на ваш погляд? Ну так, у всі часи завжди, це не тільки в церкві, це, мабуть, і в суспільному житті, і в громадському житті, в державі є завжди якийсь центр, є якісь праві, є якісь ліві, ось, є якісь більш крайні, більш такі, більш категоричні такі люди, і, ну, якісь верстви. І в церкві подібно є. Ну, власне, є різні форми духовності, релігійності, на різному рівні духовності перебуває та чи інша людина. І є більш консервативний, більш такий аскетичний підхід до сфери духовної, церковної. Є більш ліберальний, більш такий, такий, який передбачає йти в ногу з часом. Ось, ну так, в принципі, церква десь і загалом, якщо так взяти, десь і балансує, як ви кажете, посередині. Тобто ті, хто дотримується такої центральної якоїсь позиції поміркованої, тобто і без крайнощів, скажімо так, то їх, мабуть, більшість є в церкві. І, відповідно, так церква і йде. Ну, ця Христова спільнота, наша церква, це, звичайно, ну, досить величезна спільнота людей різних. Ну, власне, це як народ в народі, держава в державі, можна сказати, тому що це велика кількість людей, яка організовується певним чином навколо нашої віри православної і має ієрархічну організаційну структуру, відповідно. І досить непросто розвернути церкву в той чи інший напрямок, скажімо так. Тобто в церкві все відбувається досить повільно. Якщо десь щось відбулося швидко, це зовсім не означає, що так швидко всі будуть це сприймати, схвалювати це. От, в церкві є багато таких моментів неоднозначних, і навіть серед священнослужителів, серед богословів, постійно навколо деяких питань тривають дискусії, обговорення, якісь певні несприйняття. Одні можуть вважати так, інші можуть вважати протилежне. Ось, і в принципі це нормальне буття церкви. І те питання, яке ми зараз з вами обговорюємо, це теж дійсно навколо цього є багато різних думок. Хтось вважає, що треба якомога швидше впроваджувати, втілювати найсучасніші можливості для того, щоб церква могла їх використовувати і таким чином покращувати, вдосконалювати своє служіння. А хтось вважає, що це навпаки деградація,
що це занепад, що це профанація. І я би сказав, що і ті в певній мірі праві, тому що будь-які засоби, якщо вони використовуються нерозумно, якщо немає мудрості, немає того, як це дійсно використовувати так, щоб це приносило більше користі, ніж шкоди, а найкраще, щоб взагалі шкоди ніякої не було. Ось, тому що якщо робити це неправильно, якщо використовувати нерозсудливо, то можуть вже якісь певні бути збочення вправо, вліво, і тоді може бути дійсно більше шкоди, ніж користі. І це тоді буде погано. Тоді, значить, нема правильного розуміння, як і що має бути. Говорячи про цей сайт, ви сказали про те, що, напевно, був попит в людей на ось такий онлайн-формат. Якщо ми зараз відкинемо те, що це створили, не порадившись з церквою і тому подібне, якщо реально розглядати от такий сайт, де можна онлайн поставити свічку, ти вибираєш храм, вибираєш священника, там переказуєш певну суму пожертви. На ваш погляд, за яких умов, як це має працювати, щоб це працювало, от не зашкодивши церкві, яку ми знаємо? Так, я думаю, що існування і функціонування подібних проєктів, вони зараз якісь ростки, певні паростки, так ми можемо спостерігати, що щось десь відбувається, щось відкидається, щось починає засвоюватися. От, це можливо, це реально і це, очевидно, буде. В яких формах і як це буде виглядати, це час покаже. Але те, що потрібно використовувати ті засоби, які є, це однозначно. Для кого це мало би бути? Я думаю, що в першу чергу це ті люди, які, ну, можна сказати, від церкви поки що далекі дуже і не зовсім орієнтуються, і, ну, якось так склалося в їхньому житті, що традиційні шляхи до церкви в їхньому житті не спрацювали. А, наприклад, якийсь формат онлайн для них спрацював. І вони якимось чином зацікавилися духовними питаннями і пробують знайти себе в церкві, чи церкву в собі знайти, чи, ну, просто наблизитися до вирішення тих питань, які в їхній душі зародилися. І поки що так сталося, що вони це зробили саме через якийсь ось такий проєкт, віддалений від церкви. Ну, але це, знову ж таки, це може бути на певному етапі дуже початковому. Тому що далі, якщо людина дійсно хоче розкрити для себе повноту того, що таке церква, для чого вона є, наскільки вона важлива в житті людини, і чи можливо взагалі прийти до Бога без церкви, якщо вона почне розкривати ці питання, то тоді прийде розуміння, що оце був тільки початок, від чого треба було там відштовхнутися, але далі потрібно рухатися до церкви в її живому, реальному виразі, тому що інакше діло далі не піде. Це перший момент. І другий момент, для кого це могло би бути, і в принципі вже є в якійсь мірі, це ті люди, які тимчасово втратили свій зв'язок з своєю парафією, своїм духівником. Тобто це можуть бути якісь сімейні обставини, це можуть бути якісь, ну, так як в нас війна, і люди, наприклад, кудись виїхали, поїхали. Там вони не можуть знайти нічого церковного, нічого духовного, вони там десь працюють важко, і їм бракує якогось духовного зв'язку, духовної підтримки. І ніяк інакше, крім того, щоб зробити це онлайн, наприклад, в них не виходить. І тоді вони шукають, знаходять, звертаються і якимось чином таким намагаються задовольнити свої духовні потреби. Тобто різні дуже ситуації бувають, і от таких ситуацій, які могли би виправдати існування онлайн-проєктів, на жаль, зараз збільшується. Тому що зараз такі обставини нашого життя, що дуже багато пов'язано із тим, що ми
спілкуємось, комунікуємо, вирішуємо багато проблем, питань через технічні засоби, перебуваючи на відстані одне від одного. Ось тому, я би сказав так, що те, як зараз існує в теперішній час, і воно вже поширене досить, це коли є священник, настоятель парафії, духовний батько певної кількості людей, і він з ними спілкується, вони з ним спілкуються, перебуваючи в храмі, в спільноті, але буває так, що, знову ж таки, член тієї чи іншої парафії, парафіянин того чи іншого храму, він на певний час десь кудись їде, виїжджає, ось, а потреба комунікувати залишається. І тоді включаються ось ці різні засоби, коли священик може підтримувати зв'язок, а той парафіянин чи парафіянка може підтримувати зв'язок із своїм духовником саме за допомогою ось різних таких засобів. Чи це може спілкування бути через Фейсбук, наприклад, там, чи якісь месенджери, такі як Телеграм, чи Вайбер, чи ще якісь засоби інші, чи Інстаграм. Це канал, це засіб спілкування. Багато яких моментів можна зробити це віддалено. Але є важливі такі речі в церкві, які онлайн вирішити неможливо. І треба обов'язково бути близько, поряд. Для того, щоб, наприклад, прийняти таїнство, наприклад, посповідатися, приступити до святого причастя, інші таїнства прийняти, взяти участь у божественній літургії, наприклад, прийняти причастя онлайн, ніяк не вийде. Це може бути тільки разом. Тобто є багато речей. Я думаю, що це можна навіть порівняти із сімейне життя візьмемо, так? Допустимо, мама, тато вдома тут, дитина вчиться за кордоном. Так, вони можуть багато що зробити на відстані онлайн, не можуть якось спілкуватися, але є речі, які не заміниш онлайном. Тобто перебування поруч, коли можна обняти, коли можна для дитини приготувати її улюблену страву, там дати їй поїсти, так, тепло, душі, тобто щось таке невидиме, що нас пов'язує людей, це неможливо перенести в онлайн. Любов, кохання між людьми, так, хлопець, дівчина, чоловік, жінка. Так, віддалено вони можуть спілкуватися. Але те, що ми називаємо коханням, любов'ю, коли люди поруч, та таємниця, яка відбувається між ними, так, любов і кохання, в онлайні її не буде. Так і тут. Це духовна сфера, і от ми можемо такий приклад, наприклад, навести, щоб приблизно зрозуміти ці речі. Я ще хочу повернутися трішки до цієї свічки онлайн. Будь ласка. Дивіться, а ми ж можемо допустити, що частина людей, які зараз ідуть в храм фізично, щоб поставити там свічку, помолитися, дізнавшись, що вони можуть це зробити онлайн, їм нікуди не треба йти, вони можуть прокинутися вдома, я поставила свічку, все гаразд. І от цю частину людей, які, можливо, не кожної неділі ходять до церкви, але ходять, вона може їх відвернути від церкви, от такої фізичної, і це перетвориться в щодня можна ставити свічку онлайн. Це якраз із того негативу, який може бути в будь-якій справі, використанні будь-якого засобу, якщо не розуміти, що головне, що другорядне, чим можна скористатися, а чим, скориставшись, можна втратити щось важливе. Тобто, дійсно, це якраз оці нові речі, які зараз перед нами, виклики нові, які перед нами постають. І ми досліджуємо, пробуємо, так, як щось нове. Людина пробує в житті, вона пробує, і не одразу вона розуміє, як воно спрацює. Чи це, наприклад, нові ліки, які людина споживає, використовує, вона не знає, як воно відреагує. Лікар каже, що воно має так спрацювати, а організм спрацював трошки по-іншому, і ліки зашкодили там. Так і в духовній сфері. Ті засоби старі, давні, якісь середньовічні, допустимо, так? Ми вже знаємо, як вони працюють, і ми кажемо, що є така певна проблема, і потрібно якось її отак використовувати, і такий буде результат. Нові засоби, які ми бачимо, які використовуємо, ми ще до кінця
не знаємо, як воно може спрацювати і чим воно може обернутися. Хоча можемо припускати якісь речі, але чи вони підтвердяться, чи ні, показує практика. Так само і з тою свічкою. Якщо людина не розуміє, що це таке, для чого вона йде до церкви, ставить свічку. Якщо вона не може дати відповідь на це запитання, чому вона це робить, це чи щось інше в церкві, чому людина робить. Якщо вона не має розуміння, пояснення для себе самої, що це таке, то вона і інше щось буде робити в церкві. Досить таке давнє і, здається, зрозуміле для всіх, для церкви, для парафіян. Але людина, роблячи це формально, вона просто виконує якийсь обряд. Але чимало якісь... людей роблять це, бо так треба, бо так всі роблять. Так. Ну то це якраз є те, що засмучує, коли рівень релігійності такий, що людина, ну, десь це використовує на такому, взагалі, живе на такому більш забобонному якомусь рівні, обрядовірному такому. Тобто виконує обряд, керуючись певним страхом, бо я нібито цього не зроблю, і в мене можуть виникнути проблеми. Тобто такий, знаєте, рівень дуже, ну, примітивної такої релігійності, духовності. От, і на початку десь, ну, можливо, це якось може бути як якась ланка, на яку людина ступила сходинку, але треба рухатись далі. Якщо людина зупиниться на цій ланці, ну, то це, звичайно, засмучує. Потрібно рухатись далі, пізнавати. Кожна людина повинна розвивати свою душу, свій шлях до Бога. І тоді, звичайно, буде все це розвиднюватися, просвітлюватися. Є розуміння, що таке свічка. Якщо є розуміння, для чого людина йде до храму, до церкви, що для неї означає спільна молитва в храмі, спільне богослужіння, чи вона відрізняється від приватної, тоді все так. Якщо цього розуміння нема, тоді так буде, як ви кажете. Ну, наше завдання, як священнослужителів, звичайно, пояснювати, проповідувати, навчати ці всі виклики, які є, розпізнавати і застерігати, якщо потрібно, пояснювати. Інша річ, чи всі захотять слухати того, хто пояснює чи навчає. Ну, але це таке, бачите, навіть Ісуса Христа, який проповідував, проголошував, як він казав, дивились, але не бачили, слухали, але не чули. Ну, тобто, таке є, тут нічого не вдієш. Щоправда, треба визнати, що от ці якісь певні такі новітні речі, коли потрібно відреагувати, не завжди і ми, священнослужителі, теж готові до тих викликів, щоб одразу ті чи інші якісь які проблеми, які виникають, нового нашого життя духовно, якісь загрози, і ми самі здатні одразу це все розпізнати, зрозуміти. Буває так, що і священнослужителі помиляються, і десь роблять крок дійсно неправильний, і теж потрібно час, щоб людина сама це усвідомила, що це не так, або, можливо, хтось з братів-співслужителя підкаже, що дивись, ти щось не так робиш. Чи церковна влада, наприклад, архієрей, єпископ, зробить якесь архіпастирське своє зауваження. І проблема ще в тому полягає, що зараз дуже швидко все виходить назовні. Тобто зараз дуже швидко все йде у Фейсбук там, чи Інстаграм. І оці помилки, якісь недоліки, якісь недопрацювання, вони стають особливо болючими. І це теж дуже нас засмучує, що так виходить. І те, що вихлюпується десь назовні щось негативне, якесь з церкви, так може потрапити, воно дуже боляче б'є, тому що все негативне дуже швидко поширюється і дуже швидко сприймається, що люди кажуть, що ось, дивись, вони там зробили те-то, вони там сказали те-то. А те, що багато доброго до цього було зроблено, наприклад, там тими ж людьми, від яких якийсь певний негатив пішов, це вже забувається. Ну, але це така наша людська природа, так? Так і засоби масової інформації працюють. Часу. Так і засоби масової інформації працюють, тому що так само це я знову ж таки згадую завжди, бо співпрацюємо з вами, журналістами. Так само журналіст трудиться роками, пише ті матеріали, старається,
І десь йому, наприклад, помилково доведеться публікувати якусь чи недостовірну інформацію, там чи ще щось таке. І тут вже починають всі казати, що вони такі журналісти, вони там всі однакові і так далі. Це дуже, звичайно, важко переживати особисто такі моменти, але таке наше життя земне, і тут є речі, від яких неможливо уникнути. Ви праві. Я сама знаю, що люди, якщо є якась от новинка, їм одразу хочеться запитати в священника, чи це нормально. От, наприклад, якщо поставити свічку онлайн, це буде нормально, то чи нормально тоді посповідатися онлайн? Чи відпустить Бог тоді гріхи? Найпоширеніше питання. Чи нормально відвідувати онлайн богослужіння? Так, ви знаєте, справді, і люди ще потребують однозначності. От люди звертаються до священнослужителя, і вони хочуть почути, так чи ні. А буває дуже складно, тому що може бути і не так, і не ні, або так за інших обставин, а ні за інших обставин. Або ще не можу сказати, бо ще сам не розібрався. Розумієте, що так може бути. І буває так, на жаль, що люди розчаровуються. Буває, що ну як так? От звернулися до священника, а він не сказав. А ще буває так. Звернувся до одного священника, він сказав одне, а інший інше. Як таке може бути? Тобто людина питає. А от таке буває. Тому що, знову ж таки, бувають моменти неоднозначні. Тому дійсно така проблема є. Ну, якщо ми вже кілька разів це слово «свічка» так з вами згадували, то я хочу цей момент сказати. Справа в тому, що дійсно є якісь моменти, коли людина спілкується віддалено, так, із священнослужителем, своїм духовним отцем, і просить його про молитву, і хоче якось, от є таке розуміння, відчуття про те, що потрібно не тільки подякувати, так, священнику, священнослужителю, своїм настоятелю про те, але потрібно, є таке бажання, відчуття йому подякувати якось ще в іншій формі, тобто якоюсь пожертвою, тобто чи це пожертва на храм, так, на якусь конкретну там потребу церковну, чи це просто, власне, цьому священнику подяка така, йому підтримка якась певна матеріальна за його служіння. І коли людина перебуває далеко від парафії, а підтримує контакт з священником, то, звичайно, що виникає бажання, потреба переказати якусь певну пожертву. Таке трапляється. Тобто це зараз от ці обставини сучасні і можливості це якби допускають, такі речі. Виходить, що свічка онлайн, ми зараз це чуємо, цей термін, так як ви почули, ось, і воно нам трошки дико звучить, що значить, як це свічка онлайн. Ми звикли, що ми йдемо в храм, ми ставимо свічку, і водночас ми складаємо пожертву, тому що свічка – це не тільки символ, обрядовий якийсь елемент, це не тільки щось таке допоміжне нам під час молитви, яке допомагає нам зосередитися, якось заспокоїти наші емоції, все те, що поза храмом, якесь, що нас переймає. Але це також і пожертва. Або ще кажуть подекуди офіра, таке слово є. От, тобто людина, беручи свічку в храмі, вона складає пожертву. Так, десь подекуди просять конкретну пожертву якось визначену, десь просто будь-яку пожертву складають за свічку, де як прийнято, в якій парафії. Ось, і складаючи цю пожертву, вона ставить цю свічку і молиться сама, якщо це, наприклад, конкретно вона прийшла в храм між богослужінням, або це вже спільне загальне богослужіння, коли теж ставлять люди свічки і разом всі моляться. От, тобто, але суть, принцип якраз полягає в тому. Це молитва наша, це пожертва, це обрядовий елемент. Що відбувається у випадку онлайн? Тобто прохання про молитву, чи є воно тут? Є, тому що людина далеко, вона звертається до священника помолитися. От, і це от формулювання, так як людина звикла, поставте свічку, так? Так вона цими термінами і оперує далі. Хоча виходить так, що якщо вона віддалена, то форма якась певна змінюється. Просто виходить, що вона звертається про цю молитву віддалено, щоб священник помолився за неї. Ось. І
таке бажання в людини є, і вона намагається його в такий спосіб реалізувати, коли в звичний вона не може цього зробити. Ну і відповідно тоді змінюється і форма цієї пожертви. Вже людина не бере свічку і складає пожертву це в храмі, а не маючи можливості бути в храмі, вона це робить віддалено. Тобто бачимо, що при якомусь певному такому підході, який передбачає розуміння, що робиться, що відбувається, то можна це реалізувати і нічого страшного в цьому немає. Ну, але якщо дійсно немає цього розуміння, тоді ну, воно просто перетворюється на профанацію, і тоді включаються якісь такі елементи комерційні, виходить так, що це просто ну, послуги, як в магазині. Людина прийшла, вона хоче купити тут чи іншу річ, надає гроші і все. І вона тоді знає, що вона одержала цю річ, вона тоді дивиться якість. Ага, якість влаштовує чи не влаштовує. Якщо не влаштовує, претензії, ви мене неякісно обслужили. Розумієте? Ну, тобто це вже комерційна діяльність, це вже не церква тоді буде, розумієте? Церква – це інше. Ось, і засоби, які ми маємо використовувати, вони мають бути засобами допоміжними до головного. Те, що другорядне, має бути другорядне, третьорядне, там ще щось, ще на іншому, там якомусь десятому місці. Це має слугувати головному. Якщо втрачено суть головного, тоді все інше вже зовсім інше, і це не те. Не те, що потрібно людині. От ще в Фейсбуці іноді бачу таке, пише священик допис, там буду молитися, приймаю записки за здоров'я. Знизу картка так, для пожертв. Так, є таке. Зараз це поширена практика? Зараз я спостерігаю, а ми ну, слідкуємо так, інформаційний простір, наші парафіяльні сторінки. Зараз більше вже починають заводити у Фейсбуці там, чи в інших якихось ресурсах. І такі сторінки, вони відображають, що робиться, що відбувається на тій чи іншій парафії, які є новини, події, там розміщають фотографії, відео із парафіяльного життя. І, звичайно, оголошення, новини і таке подібне. І це якраз те, про що ми говоримо. Тобто, це, якщо, наприклад, сільський храм, так, є храм, є конкретна територія, парафія, і ось парафіяни, вони збираються на службу в неділю чи свято, приходять. Фактично їм ну, ця сторінка, якщо і потрібна, то хіба просто ну, подивитися, побачити те, що вони не знають, не бачили, можливо, вони не були на попередньому богослужінні, оголошення не чули, що коли має відбуватися в майбутньому, чи що чекає там, чи яке свято, чи суть в чому тої чи іншої події, і вони зайшли на цю сторінку, подивилися, ага, тоді то буде те-то, те-то, а ось так в нас відбувалося те, що я не побачив, і таке інше. Ось, але є парафіяни, які поїхали, які десь на заробітках. Зараз багато є моментів, коли воїни так далеко за межами своєї парафії, і ну, інші моменти. Тобто, але зв'язок з своїм храмом, з своїм священником зберігається. І це от якраз саме от такі оголошення, які ви побачили, це якраз стосується таких моментів, коли дійсно комунікація, ну те, про що я, власне, вже сказав, комунікація залишається, продовжується, спілкування продовжується з своєю парафією, з своїм духовним наставником. І коли є бажання, щоб молитва в храмі лунала, щоб громада молилася, церква молилася за ту чи іншу людину, чи її потребу. І людина не просто бажає, перебуваючи десь далеко, попросити про це, вона бажає підсилити своє прохання конкретною справою. Конкретну справу, яку вона може зробити для церкви зараз, в той момент. Буває так, що крім переказу якоїсь певної своєї пожертви, те, що людина попрацювала, потрудилася, вона хоче це долучити, додати пожертву Богові, і разом із тим проханням це якраз те, що ну, природне таке бажання, яке залишається і тягнеться з давніх давен, коли так дійсно звертання супроводжувалося тим, що людина може зробити в той момент. Можна зробити багато що для церкви, не тільки скласти, переказати пожертву, допустимо, якщо людина десь далеко. Буває, що люди, беручи участь в парафіяльному своєму житті, вони багато дуже трудяться для благоустрою своєї церкви. Та людина, наприклад, прикрашає квітами, та людина прибирає, той чоловік допомагає, щоб щось зробити там по електриці, чи паркан підремонтувати, чи що потрібно.
Це сім'я. Це так само, як сім'я, тільки духовна сім'я, яка об'єднується вірою. Ось. І, тобто, людина може свій час присвятити для того, щоб потрудитися, наприклад, з дітками парафії, наприклад, взяти участь в діяльності духовної недільної школи. І це теж треба робити. Тобто, одна людина, наприклад, священник, він не зможе бути всюди і все робити, і одночасно бути в всіх місцях і мати всі всебічні таланти. Це неможливо. От громада – це є люди, які живуть тим життям. І відповідно, людина могла би свою десятину то, так, скласти в іншій формі. Але переважно зараз складаються такі обставини життя, що людина от в такий спосіб може підтримати свого духовного наставника, свою парафію, свою церкву. І вона розуміє, що долучаючи свою пожертву, свої кошти, що ці гроші будуть використані на щось те, що потрібне парафії, церкві. Чи це діяльність конкретно священника, що він буде робити, чим він буде займатися, його час, його зусилля, його здоров'я, так? Чи це конкретно щось, що буде там, наприклад, за це буде щось придбано, те, що потрібно по храму, чи це треба буде заплатити там за комунальні храми і так далі. Тобто це все буде ось там, таким чином. Так воно є. Хочу вас запитати ще про ось ці чати у Вайбері. Я не знаю, чи є у вас такі, де їх створюють для того, щоб контролювати, координувати читання Невсипущого псалтиря. Чи стикались ви з таким? Ну, різне. Різне є, і по-різному пишуть. Не завжди відбуваються якісь певні такі ініціативи, які контролюються чи координуються саме священнослужителями. Буває так, що миряни самостійно, на власний розсуд, гуртуються для того, щоб щось зробити. Буває так, що люди хочуть помолитися за те чи інше питання, ту чи іншу проблему, і вони розуміють, що їхньої молитви особистої недостатньо. Ну, тобто вони бажають, щоб сила молитви була більша, щоб ще більша кількість людей за це помолилися. І ось вони думають, як це можна зробити. І десь організовуються, десь координуються, десь створюють якісь канали для цього, щоб спільна була молитва. Чи то в один той самий час, чи то якесь молитовне правило конкретне, яке вони собі хочуть, запроваджують. Ось. Буває так, що той чи інший мирянин, парафіянин чи парафіянка звертаються за благословінням до свого духовного отця, питаючи, що от я би хотів там зробити таке-то. І тоді вже священник деталі дізнається і дає благословіння, чи не дає благословіння, чи застерігає, наприклад, які можуть виникнути небезпеки в зв'язку з тим. А буває так, що людина ще не доросла до того, щоб звернутися за порадою чи благословінням на те чи інше, що вона збирається зробити в своєму особистому духовному житті, чи залучаючи вже якихось інших людей, там, своєї сім'ї, чи навіть кудись далі. Ну, сучасні ресурси, як ми бачимо, це дозволяють робити. Тобто людина може написати що завгодно, виставити будь-які фотографії, будь-які відео. Це може бути не завжди коректно, це може бути не завжди правильно. Це може навіть бути шкідливо, але людина може керуватися благими намірами. Тобто, в яких випадках шкідливо? Це може бути шкідливо, якщо там містяться якісь, знову ж таки, ті ж самі якісь забобони, марновірства, ось, якісь порушення догматів православної віри, православної церкви. От, і тоді це, звичайно, нанесе певну шкоду. Тому що тоді люди будуть перейматися якимись такими речами, якими не треба перейматися, не потрібно. От, і це буде недобре. Ось, або, ну, знову ж таки, це, як я сказав, марновірство, тобто додаються якісь магічні моменти, якісь там амулети, якісь там, знаєте, всякі такі речі, ну, язичництво новітнє може десь додаватися, домішуватися, перемішуватися. І що найбільш складно, що бувають такі моменти, ну, я вже це частково про це сказав, але ще раз скажу, що бувають такі моменти, коли не так-то легко розпізнати. Ну, тобто, чи це добре, чи там є щось недобре.
Тобто змішується, коли змішується правда з неправдою, це як з тими фейками, які російська пропаганда зараз масово розсилає, так, для українців і для всього світу. Коли змішується десь чомусь якісь домішки правди з більшою неправдою, і коли ти це читаєш, якщо ти не маєш можливості це перевірити, то воно може виглядати навіть, ого, нічого собі. Тобто може так виглядати, що це нібито і правда. Ось. І тільки коли розібратися, коли спростувати, коли джерело дослідити, тоді... Але це ж потребує часу. Ну, тобто не кожна людина ж має там час і бажання розібратися, правда, в тому чи іншому питанні. Тож це вже питання довіри до ресурсу. Кому ти довіряєш? Чому ти довіряєш? От тут зараз наш час, дуже важливий момент, коли люди повинні ставити перед собою запитання, кому чи чому я довіряю? Якщо я довіряю ресурсу в Фейсбуці, де написано, там навіть можна писати онлайн-церква чи щось таке, не перевіривши, не зрозумівши, чи дійсно це можна назвати навіть церквою, чи взагалі тут ніяк цей термін тут абсолютно недоречний, але я цьому довіряю. Але це дивіться. Саме як з довірою лікарів, так. Шарлатанів, розумієте, там чи, наприклад, народної медицини якоїсь там в якомусь вигляді і так далі. Питання довіри людини. Людина довіряє, і що потім з нею відбувається? А церква якось працює в цьому напрямку? От, чи спростовує фейки, чи звертає увагу, можливо, якусь інформаційної гігієни на церковну тематику людей вчить? Ви розумієте, справа таким? В тому, що церква це робить, але справа в тому, що, як говорив колись Христос, Спаситель, про те, що жнива великі, але жінців мало. Жнива настільки великі, а жінців настільки завжди мало, що не завжди оперативно відреагуєш на все. Ось. І, звичайно, що ми це робимо. Зокрема, ми це робимо і зараз в даний момент з вами. Тобто ми це власне, воно і є. Але буває так, що на щось вдається оперативно зреагувати. Буває так, що реакція запізніла. Ну, на жаль, так буває. Ось, буває так, що ще в цьому не розібралися. Розумієте, що воно є. І пізніше тільки десь воно. Воно вже набрало маху, тому що воно швидко набирає маху. А розібратися вдається, що це воно є, пізніше. І реакція буде пізніше, але вже шкода нанесена. І тоді вже треба це робити постфактом. Вже хтось може поставив багато свічок онлайн, незрозуміло де. Так, і вже хтось на цьому заробив, а потім... Добре, якщо ця людина потім, якби це для неї була якась сходинка, як ми вже говорили, так? І потім далі вона почне розбиратися, вникати, і вийде на стежку правильно, так? Яка приведе її до світла в кінці тунелю. А якщо ні, на жаль, це буде сумно. Ми то будемо намагатися з свого боку, тобто там спростовувати, але чи почує людина цей голос, розумієте, спростування? Чи вона далі буде вже довіряти комусь із тих, так, бачите, зароджуються і секти, так зароджуються і ці всі течії різні, псевдорелігійні, псевдодуховні, якісь, починають діяти і, користуючись свободою совісті, вони будуть діяти і... навіть будуть реєструватися державою, бо свобода совісті. Ти ж не змусиш людину не вірити в те, що, на нашу думку, церкви православної, не варто, не слід вірити. Не будеш, не змусиш людину. Говорити будемо, так, але чи почують? Почують, добре, не почують. Шкода, але так буде. Отже, Віталію, серед величезної кількості додатків, які є доступними для користувачів телефонів, є додатки на церковну тематику. Їх не дуже багато, але вони є. Хочу запитати у вас, як ви до цього ставитесь і, можливо, користуєтесь якимись з додатків? Ставлюся позитивно, якщо це зроблено на тому рівні, що відповідає очікуванням нашим, і якщо дійсно це робиться з благословіння, а те, що робиться з благословіння, це означає, що той, хто благословляє, він бере відповідальність на себе перед Богом, перед церквою. От. І священнослужителі, як правило, дуже обережно ставляться до благословіння тих чи інших проєктів, які започатковуються, коли не знаєш достеменно, що воно з того вийде, що з того буде. Тому якщо є благословіння на той чи інший проєкт,
то позитивно до цього ставлюся, тому що це означає, що там вже є саме та інформація, яку не соромно представити, яку дійсно треба, варто корисно використовувати як допоміжний засіб у духовному житті церковному. Це все є для нас допоміжні засоби, а не самоціль. От, це важливо розуміти. Тому позитивно до цього ставлюся і використовую, сам використовую. От, наприклад, якщо ми зайдемо, в Play Market, це слово, я думаю, відоме багатьом, хто користується смартфонами, це місце, з якого можна скопіювати на свій телефон той чи інший додаток, ту чи іншу програмку на певне якесь спрямування. Так ось, якщо ми зайдемо в Play Market і введемо в пошук ПЦУ, це абревіатура нашої церкви, я думаю, вже всі знають, Православна Церква України, абревіатуру ПЦУ введемо і пошук зробимо, то ми побачимо, що є додатки, які називаються по-різному і, відповідно, мають різні спрямування. Ось, наприклад, є додаток «Моя церква», є православний молитовник, є акафісник, є літургії, тексти літургії, псалтир, требник і також ще є закон Божий. Ну, це ті, наприклад, додатки, які я бачу, коли я вводжу пошук ПЦУ, так? Я знаю, що ці додатки розроблялися дійсно, ну, тобто це надійне джерело. І справді можна використовувати тоді, коли ну, це є в цьому необхідність, так, чи зручність якась певна така є. І от на моєму телефоні, наприклад, встановлено з цих додаток требник. Ну, я переважно, якщо користуюся для своєї праці в інформаційній діяльності церковні, то я переважно на комп'ютері працюю, тому в мене основне то на комп'ютері. А вже в телефоні тільки суто таке, що дійсно там тест терміново треба вже перебуваючи за межами. То в мене требник є. Требник – це церковна книга богослужбова, де знаходяться всі такі на різні випадки церковних потреб богослужіння, послідування богослужінь. Тобто всі ці, наприклад, там хрещення, похорон – це все є от в требнику, там освячення, чи щось таке, що потрібно зробити, молебні, помолитися. То, наприклад, що я кудись пішов, допустимо, із собою немає книги, так, а треба щось відправити там, і, або я забув, наприклад, требник, а поїхав на кладовище, то от вже є така підстраховка. Я можу взяти, вже використати і прочитати все те саме, що у своїй церковній книзі в требнику під час богослужіння. Це є засіб. Тобто, фактично, для мене смартфон тоді стає, ну, новою формою книги. Я її використовую. І, в принципі, в мене траплялися такі випадки, коли я читав молитву із смартфона, із требника, так, в смартфоні, то в мене не було ще жодного випадку, щоб людина підійшла і сказала, що це ви робите? Чим це ви займаєтесь? Тобто, люди бачили, що я читаю молитву, і ні в кого не виникало запитань. Бували в мене такі випадки цікаві, наприклад, що терміново треба було знайти молитву до конкретного святого, а в требнику не була. Це якась рідкісна могла бути молитва. І я швиденько знайшов її в інтернеті, цю молитву, з православного сайта. І коли ми відправляли молебень, то я прочитав цю молитву до цього святого, чи то була свята, я вже не пам'ятаю, і прочитав молитви прямо зі смартфона. Ну, звичайно, можливо, комусь десь, який би людина, яка би потрапила з років 50 тому в церкву і побачила би священника, що він робить, то вона би подумала, ну це що таке відбувається, якась єресь вже в церкві, так? Але зараз фактично, ну, тобто люди всі користуються смартфонами, вже всі розуміють, що в смартфоні може бути і тексти біблійні можуть бути, так, і закону Божого, і різні інші богослужбові різні чини. Ось, і якщо раптом так трапилося, що треба термінова книжка десь там залишилась, то використав, прочитав, помолився. Тобто звертання до Господа, молитва від цього не погіршилася, тобто це вже залежало від стану моєї душі, так? Стану душі інших людей, а не в тому, чи я це читав із роздрукованого паперу, чи з книги церковної богослужбової, чи використав ось такий засіб. Ну, але це має бути засіб. Тобто це має бути допоміжне. А головне залишається головним. Якщо це не так, тоді це проблема. Тоді це треба змінювати.
Тобто така цифровізація, яку ми зараз спостерігаємо, це добре? Це добре, якщо це правильно використовується, як будь-який інший засіб в нашому житті. Якщо неправильно використовується, це не добре. Треба його переводити в розряд доброго. І людей не відлякує, правильно? Ну так, звичайно. Ну, звичайно, в церкві робити щось таке, що для людей викличе такі запитання, на яких в них зразу нема відповіді, і тим більше, якщо ти цієї відповіді не даєш, то це погано, це не добре, це спокуса для людей. І ця спокуса, вона, як і будь-яка спокуса, вона не приносить користі душі, а тільки шкоду, звичайно. Тому ми молимось, не введи нас у спокусу, правда, звертаємося в Господній молитві. Тому таких спокус не потрібно робити і не можна, тим більше священнослужителю. Якщо священнослужитель бажає щось запровадити на парафії, де віками робиться приблизно одне й те саме, то, звичайно, має бути проведено підготовчу роботу. Тобто, потрібно робити це поступово, потрібно якось доносити цю думку зрозумілою мовою для людей таким чином, щоб вони поступово дійшли до розуміння того, що ось цей засіб, який ми почали використовувати, він не є шкідливий, це не є зрада віри, це не є щось таке, що не є церковне. І це було завжди в нас. Я думаю, що, можливо, ви запитаєте, наприклад, наших дідусів, бабусь, які пам'ятають про те, як в церкві не було опалення, як в церкві не було світла. Для кого зараз незвично зайти в церкву і не побачити електрику? Чи не побачити батареї, там, опалення? Чи інші засоби опалення? Чи теплу підлогу вже навіть буває, що роблять в храмах? Так зараз. Хто би колись таке міг сказати, що це можливо? Тобто це було звичайно, що храм холодний взимку, мерзнемо всі, нема опалення, бувало таке по селах. Так? Це було звично, що тільки свічки були засобом для освітлення. І колись настав момент, коли треба було цю новинку запровадити. Але, мабуть, це вже було зроблено тоді, коли по хатах вже було світло, правда? Чи опалення, так, якесь там, якийсь вид опалення. Тобто це вже ставало звичним. Так і в церкві відбувається. Вже те, що в суспільстві народі стає більш звичним, що можна використати на благо, так, для благовістя євангельського, для того, щоб церква свою місію далі продовжувала, але використовували якісь інші вже засоби для цього. І щоб бути почутим, інколи буває теж, потрібно використовувати ті засоби, щоб достукатися, долучитися до тієї чи іншої людини. Тому, підсумовуючи, якщо засоби використовуються розумно, зважено, і дійсно допомагають основну місію, основні завдання виконувати, які несе церква, тоді це добре. Якщо це не так, тоді це погано і це треба змінювати. Я дякую вам за те, що завітали до нас у студію. Дякую вам за розмову. Будь ласка, і завжди радий. Гостем нашої програми сьогодні був прес-секретар Волинської єпархії Православної Церкви України священник Віталій Собко. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе та один одного і обов'язково перевіряйте інформацію. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».